2 по 20 без чистої рогової відрізки. Іван Вишива на іноє в цілому. Ігор Козоріс готові розпочинати відлік. Третій рефері Роман Хомляк сьогодні дуже затарям команд суперника. Ну і перейдемо до оголошення складів обох колективів. Так, для багатьох оболівальників 1-0 у нашій зустрічі. Рудки виходять вперед. Хороша атака і яскраве завершення у цьому епізоді. Брав. Номінально на папері вони вважалися фаворитами. Йдуть вперед правим планом, можливість збільшувати перевагу до двох м'ячів. Однак у цьому епізоді намагається блакитно-білі затіювати поблизу чужих володінь. Ще одна розкішна передача. Удар по центру воріт. Хороший від Руди. Активний пресинг не знайшов допомоги. Удар і знову сейв воротаря. Хороша силова манера гри у низких хлопців, як Святослава Гнипа, зокрема. І тут же відібрали м'яч у суперників. Оренчак, вихід 2 в 0, передачу потрібно було віддавати. Ну для чого пробивати з доволі гостру? Удача. Вихід фактично зараз 4 в 3, можна його розіграти сповна. Удар середньої дистанції, рикошет. У першому пропущеному м'ячі не мав високих шансів, аби відбити удар. І зараз також фактично без шансів. Стандарт блакитно-білі. Є можливість загострювати епізод удару в дальню стійку. Ще одна справа 2-0. Прекрасно у цьому епізоді зіграв Олег Сидоров. Ось спершу влучив у каркас, далі м'яч у нього опинився. Відстрибнув м'яч знову ж таки до того Теслюка, ну і він забив свій дебютний гол, якщо я не помиляюся, у чемпіонаті України. Гол 3-0! Фантастичний вистріл лівою ногою. Тут без шансів для голкіпера. Передача, вільний коридор, знову не проходить. Потрібно забивати у цьому випадку. На добиванні є партнери, однак. Адже немає жодного у світі легкого атлета чи футболіста, який рухається з середньої швидкості. Більше 4-0! Браво! Хороша гра від Рудок, але вони повністю... Максим Андрушко, Юрій Гриб. Андрій Спринь зараз не забиває з доволі вигідної позиції. Аут. З правого флангу швиденько розіграли зеленобілі. Вихід Вічнавіч. Впевнена на надійний 13-й номер. Обороняється Рудки. Оренчак втікає від опіки. Удар. Немає взяття воріт. Який момент марнують. Переведення на лівий фланг. Є можливість удару середньої дистанції. Повз ворота летить Шкірян. Атака через право кромку поля. Загубили у епізоді кількох гравців команди. І Рудок. І закочується м'яч у ворота після хороших дій Назарія Шейки. Ось спершу не забив, але з другої спроби. Але з таким складом і з таким бажанням, і зараз можна ж було робити рахунок ще більше. Ось Андрій Іванишин. Також як і Юрій Гриб. Можуть бути собою задоволені. Шоста куля опиняється за спиною голкіпера команди ДІП Львів. Ну і продовжуватимуться надалі робити, власне, як і зараз у цій ситуації. Передача на дальню стійку напрошується, а м'яч не у воротах. Наніс собі жодної серйозної загрози. Вихід 2 в 1, передача на дальню стійку, забивати потрібно. Повз ворота, але кидання вперед голкіпера на лівий фланг. Можливість пробити у протихід воротарю. На добиванні були партнери, однак станції від воротаря по центру воріт команди суперника. Ну і знову всі підбирання за рутками розстрілюють. Але вони тут є недоречні. Загострюється ситуація, удар, знову впевнена гра голкіпер. Команди із Рудок, як так? І зараз за такі речі можна і жовто отримати. Ну, це свисток Ігоря Козорі. Доворіт метрів 8-9. Удар з носка у дальній кут, впевнена і надійні. Турнірної скарбнички вже нікуди не подінуться. Передача на дальню стійку, знову мимо цілі. Чернявський зіграв не надто якісно, якби цього хотілося. Ну і чи спрацює правило? Також, ми вже говорили. Атака 4-2, потрібно зараз забивати. Передача! І знову повз ворота летить м'яч. Тара поворот. Спроба завершувати комбінацію результативної дії, але не все так. У підсумку загубили свою нагоду. Представники команди ДІП Львів можуть за це поплатитися. Так воно і відбувається. Браво! 7-0! Ну це вже більше, ніж у тенісному рахунку. Принц старався.
Правда, міг забити не лише у цьому епізоді, але й до цього. Вітаємо з перемогою Рудки. Ну і попереду Львівська гроза інкогніто. Не пропустіть.